Підтверджую інформацію, викладену на своїй сторінці в Фейсбуці, начальником головного управління в Донецькій області, генерал-майором міліції Абруськіним Вячеславом Васильовичем, про те, що сьогодні близько 5 годин ранку в ході проведення спеціальної операції по затримці особливо небезпечного правопорушника. Гриненка Миколи Ігоровича, який розшукувався співробітниками правоохоронних органів Донецької області за скоєння вбивства працівника міліції, під час затримання. Останній покінчив життя самогубством, а саме застрелився з зброї, яка була при ньому. Нагадаю, що дана особа розшукувалася за скоєння вбивства працівника міліції, яке було вчинене 23 лютого цього року. Загинув боєць спецпідрозділу «Сокіл» Мандрик Віталій Олегович. Який ніс службу в групі швидкого реагування під час затримання транспортного засобу, який викликав підозру, під час огляду транспортного засобу особи, які? Знаходилися в ньому, вели себе підозріло. І коли працівники міліції почали огляд даного транспортного засобу особами, які в ньому знаходилися, було застосовано вогнепальну зброю до працівників міліції, в результаті чого один співробітник міліції загинув на місці. Даної події і ще два співробітника отримали вогнепальні поранення в ході переслідування наших правопорушників. Один із них, а це задорожній Сергій Володимирович, отримав вогнепальне поранення та на місці події помер. Інший, а саме Гриненко, Микола Ігорович, з місця події зник. За даним фактом. Слідчим управління в Донецькій області до ЄРДРУ внесено інформацію за статтею 348 Кримінального кодексу України. Це вбивство працівника правоохоронного органу під час виконання ним службових обов'язків. Та Гриненко Микола Ігорович був оголошений в розшук. Ну і в результаті розшукових заходів було встановлено його місце перебування, де він переховувався. От і сьогодні е, було прийнято рішення про його затримання.